Південна Корея є головним ворогом КНДР, ми не маємо наміру уникати війни, заявив північнокорейський диктатор Кім Чен Ын. Якщо Південь спробує використати збройні сили проти КНДР або загрожувати її суверенітету та безпеці, і така можливість з'явиться, ми без вагань знищимо Південну Корею, мобілізувавши всі наявні у нас засоби та сили, додав союзник Путіна.